В рамках процесу деколонізації у Кременчуці планують перейменувати 136 вулиць і провулків. Сам процес перейменування об'єктів, пов'язаних із російською історією, був ініційований міським головою Віталієм Малецьким. Процес декомунізації проходив у декілька етапів. З 18 липня кременчужани мали змогу взяти участь в електронному голосуванні на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Громадяни, які не мали доступу до мережі інтернет, голосували, надавши свою пропозицію у письмовому вигляді до територіальних центрів соціального обслуговування населення, контакт-центрів на мікрорайонах або надсилали їх до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. У минулу середу комісія з питань найменування об'єктів розглянула варіанти назв вулиць, які перемогли на тритижневому народному голосуванні та пропозиції громадськості. Після чого депутати міськради на голосуванні затвердили проєкт перейменування з невеликими поправками, а також змінили статус двох провулків – Гвардійського та Героїв Бреста – на вулиці Національної гвардії та Героїв Маріуполя. У той же час зміну назв вулиць генерала Манагарова, Багріціона та воїнів-інтернаціоналістів відтермінували. Тож за них можна буде ще раз проголосувати пізніше. Наступний етап голосування з варіантами для нових назв ще 30 вулиць стартує вже 17 серпня. А нові назви вже затверджених вулиць можна дізнатися на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.